Шановні друзі, сьогодні весь культурний світ України відзначає 150-ту річницю від дня народження геніальної поетеси, драматургині, громадської діячки Лесі України. Цей псевдонім Лариса Петрівна Косач взяла собі в 13-річному віці за наполяганням своєї матері, не менш відомої Олени Пчілки, перед тим, як друкувала свої перші поезії в альманасі «Зоря» за сприяння Івана Франка. Іван Франко пізніше стане її порадником, другом, людиною, з яким вона радилася і в своїх творчих і інтелектуальних пошуках, і якого глибоко пошанувала протягом всього свого життя. Пізніше Іван Франко напише про неї і скаже такі слова, що це єдиний мужчина в нашому письменстві. Для мене ці слова позначають її як велетня духу. І велетня духу не тільки тому, що вона в силу свого фізичного стану весь час змагаючись з хворобою долала якісь труднощі, але й сила духу для неї була визначальною у формуванні того кола інтелігенції і того і тієї плеяди, з якою в якій зростала, формувалася Леся Українка, яка її оточувала. Це була українська еліта, це були люди переважно шляхетного походження. І треба сказати, що, наприклад, такі слова свідчать про те, що це було визначально для Лесі Українки, скажімо, як Сергія Моржинського вона називала другом моїх думок, або в листі до своєї рідної сестри Ольги вона писала, що ми рідні не тільки по крові, а й по духу, і тому ми не розійдемось ніколи. І взагалі, чи кожна людина має таку рідню? Її оточували люди з високоінтелігентні, письменники, які займалися літературною діяльністю, хоча коло зацікавлень Лесі Українки воно було доволі широким. І треба сказати, що вона спілкувалася з родиною Старицьких, зокрема з донькою Михайла Старицького Людмилою. Вона спілкувалася тісно з Ольгою Ковилянською. Вона спілкувалася з родиною Миколи Лисенка. І це вся та культурна інтелігенція, яка і впливала, і формувала погляди Лесі Українки в тому числі. Ну, ще лише відзначу, що Леся Українка серед її широких зацікавлень, відома вона не лише як поліглот, да, і людина, яка володіла багатьма європейськими мовами, яка знала грецьку і латинь, вона також грала чудово на фортепіано, але також вона і навчалася в школі Олександра Мурашка, що, в принципі, для нас є доволі цінним. Ну, а також зазначу, що її зв'язки стосувалися ще й такого відомого художника, її сучасника, як Івана Труша. І, до речі, він автор одного з небагатьох прижиттєвих портретів Лесі Українки. І, до речі, її чоловік Климент Вітка, чоловік Лесі Українки, відзначав, що це найкращий живописний образ Лесі Українки. Ну і сьогодні ми, власне, творами образотворчого мистецтва представляємо і такого велетня духу, як Лесю Українку, і її творчість показуємо на прикладі ілюстрацій до її літературних творів і до творів її близьких соратників і людей, близьких їй по духу. І для детальнішого представлення того, що які твори складають сьогодні основу нашої експозиції, яка називається «Плеяда Лесі Українки»,
Я запрошую пані Олену Ісаченко, старшого наукового співробітника музею. Саме за таким принципом ми і побудували нашу виставку. Саме за тих людей, за те оточення, яке перебувало разом із Лесею Українкою. Адже вона зростала у сім'ї, де шанувалася українська мова, українські звичаї, українські традиції. А саме те, що Леся Українка, Іван Франко, це свідчить дуже багато творів графіки на нашій виставці. Це і твір Володимира Масика, це і твір Михайла Жука, портрет Івана Франка, а також дуже багато творів, які представляють нам творчість Лесі Українки у творах знаних художників. Ми показуємо не тільки плеяду тих великих знаних людей, які оточували Лесю Українку, але через плеяду знаних художників і всіх України, а саме лауреатів національних премій імені Тараса Григоровича Шевченка, це Василь Іванович Лопата, Михайло Дереус, Андрій Чвикін. Ми представляємо графічні твори у різних техніках. На виставці ви можете побачити твори раннього періоду ілюстрації Лесі Українки, а також Лесі Українку. Ми знаємо, що вона дуже багато збирала українських пісень, український фольклор. Саме про це і розповідає нам твір Володимира Масика «Леся Українка» серед гуцулів. Дуже багато Леся Українка подорожувала як по світу, так і по Україні. І саме твір Михайла Деревуса передає нам перебування Лесі Українки у Луцьку. Саме твір «Луцька фортеця» представлений у нас на виставці. Дуже багато листувалася Леся Українка із нашим Михайлом Коцюбинським, і родини дуже шанували творчість Лесі Українки, особливо донька Оксана Михайла Коцюбинського. І тому у нашій експозиції два портрети Михайла Коцюбинського, виконані знаним художником Михайлом Жуком. Дуже багато творів Леся Українка написала після того, як вона почала досліджувати середньовіччя Європи. І саме художник Георгій Малака виконав два твори за її літературними творами. Долучаються до вивчення творів Лесі Українки і жінки. Надія Йосиповна Лопухова виконала багато творів до ілюстрацій до творів Лесі Українки. Один із них і представлений на нашій виставці. Невеличка графічна мініатюра, а саме марки, представлені у нас на виставці, саме їх 5 штук показано і саму Лесю Українку, Квітку Основ'янку, а також всю плеяду, яка оточувала Лесю Українку. Це тільки графічний розділ тієї того надбання, яке зберігається в нашому художньому музеї. У нашому художньому музеї зберігаються і інші предмети, які охоплюють життя і творчість Лесі Українки, але це будуть уже онлайн інші заходи, і слідкуйте за нами, ми будемо знову продовжувати спілкування і вивчення наших творів.